Ради бачити вас, парафіяни. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні... Сьогодні середа. Середа – то в нас великий праздник. Що ж, Sony таки показали PS5 Pro. Саме відео було справді 10 хвилин, якщо не враховувати 9 хвилин таймеру. 9 чи 10? Марка Церні цього разу старались перекрити бадьорим монтажиком з ігор, аби інформацію було легше сприймати тим, кому не цікаво слухати про збільшення продуктивності. А от побачити вже набагато цікавіше. Ну ти бачив це? Бачив! Прошка з'явиться у продажу із 7 листопада та коштуватиме вам 800 євро. А ще не матиме версії з дисководом. Проте його можна буде докупити окремо. І як ви помітили, дизайн в неї точнісінько, як зливали до того інсайдери. Однаковісінькі. Для того, щоб ігри краще працювали на PS5 Pro, вони мають отримати спеціальний патч. Подейкують, що в листопаді таких проєктів налічуватиме приблизно 50. А вже ж. Ед Бун цього разу не збрехав і справді показав ігроладного трейлера Нуба Сайбота в перемішку із сюжетом доповнення. Крім того, допитливі глядачі помітили нерфи Тані та бафи Шуджинко. Реліз доповнення запланований на 24 вересня. Сектор, Сайракс та Нуб Сайбот релізнуться разом із ним одночасно. Добіличи твій новий образ. Повір, це місце міняє людей. Правда? Яким же чином? Я був раніше білим. Блізарди похизували, що гравці четвертої Діабли надонатили 150 мільйонів доларів на внутрішньоігрові предмети. Ісус, Марія та Йосип. 22 жовтня Dead Island 2 отримає безкоштовне доповнення під назвою Neighborhood Watch. Це доповнення є виключно онлайновим і вимагатиме від вас аж 4 друзів, які допомагатимуть вам валити нескінченні орди зомбі. Хочеш зі мною? Давай. GSC у Твіттері опублікували нове фото загоризонтної радіолокаційної станції «Дуга», доповнивши пост краплиночкою лору. Перед історія найважливіша неандертальцю. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.